Вже відзавтра, 25 червня, розпочнеться основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Перше тестування проходитиме з математики. Для кожного учасника визначений проміжок часу, в який потрібно прибути та пройти процедуру допуску. Головний санітарний лікар країни Віктор Ляшко закликав учнів дотримуватись епідеміологічних правил, а напередодні тестування обмежити свою мобільність. У кожному пункті проведення ЗНО будуть організовані чіткі маршрути заходу учнів до аудиторії, а на вході вказані певні графіки. Перед входом в них буде опитано про стан здоров'я медичними працівниками закладу, проведена термометрія, показана, чітко визначена аудиторія, в якій будуть проходити зовнішнє незалежне оцінювання. Чітко і по стрілкам вони проходять свою аудиторію. В аудиторії 15 чоловік, місця розставлені так, щоб дистанція між учнями була не менше 1,2 метри. Віктор Ляшко також стверджує, що в пунктах проведення ЗНО будуть створені належні умови для безпечного перебування учасників тестувань, педагогів та медиків. По школам розставлені антисептики для обробки рук, в санітарних кімнатах є мило, проточна вода і паперові рушники. Все зроблено для того, щоб забезпечити безпечне проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Всім буде надано захисні маски на вході, термометри є, у медичних працівників захисні костюми є, медичне чергування біля шкіл буде організовано. Головний санітарний лікар країни також зауважив, що від дотримання епідеміологічних норм учасниками процесу зовнішнього незалежного оцінювання залежатиме успішне проходження сесії тестувань. Вона триватиме до 17 липня. Марія Соловйова, Ярослав Кононенко, Харківські звістя.